Сили оборони України просунулись від 500 метрів до 1 кілометра на Бердянському напрямку протягом минулої доби. Про це сьогодні повідомила у своєму телеграм-каналі заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, ворог намагається утримати захоплені ним позиції. Застосовує штурмову та армійську авіацію, веде інтенсивний артилерійський вогонь. Масово застосовує протитанкові керовані ракети та дрони камікадзе. Тривають бої в районі Малої Токмачки, Новоданилівки, поблизу Макарівки. На Оріхівському напрямку, зазначила Ганна Маляр. Про ситуацію на Запорізькому напрямку розповів головний сержант 47-ї окремої механізованої бригади Валерій Маркус. По втратам їхнім, тільки за вчорашній день, в Токмак вони привезли з цього напрямку більше сотні своїх вбитих. За останні тільки кілька днів ми знищили півтора десятки їх танків, два «Солнцепьока». Скільки ми знищили їх БМП, чесно, я навіть не рахував.